Здравствуйте, это ток-шоу «На Интере касается каждого», программа, которая меняет жизнь. Я Андрей Данилевич. Почему детей-сирот перебрасывают из семьи в семью? И кто должен нести ответственность за то, что ребенок словом «мама» называет разных женщин? Я дуже сумую за своїм братом та сестрами. Хотіла, щоб їх повернули назад в цю сім'ю, і ми були так, як раніше, в місті всі. У своєї прийомної мами Тетяни Крістіна і її сестри прожили 7 років. Тоді, на той момент, дитина не знала, що я її не родила. Вона думала, що вона моя дитина. Но после того, как Татьяна развелась с прежним мужем и во второй раз вышла замуж, социальные службы решили, приемным детям не место в новой семье. Родина Павлюк Тетяни Вікторівни була розформована з законних підстав, тому що громадянка Павлюк Тетяна Вікторівна вступила в шлюб з особою, яка засуджена за вчинення насильства в сім'ї над прийомною дитиною. Тетяна готова даже формально розвестись з Ніколаєм ради того, щоб діти знову жили з нею. Подаємо заяву, розписуємося, проходить неділя, визивають нас на засідання району. Засідання вирішило дітей вас забрати. Ви свободні, більше ви до них не маєте нічого. Тема ефіру «Чужие дети». Сьогодні к нам в студії приїхала Крістіна Новікова, щоб розказати, як її сестрами лишили самого близького чоловіка. Я приглашаю Крістіну в нашу студію. Здравствуй, Крістіна. Я приїхала сюди, щоб повернути свою сестру. Після того, як мене обізвали в соціальній службі, я їй сказала, що сестра моя нікуди більш не піде, назад не вернеться до мене. І я вирішила написати сюди, щоб мене почули, так як мене в службі ніхто не чує. Вони до мене грубили, вони, коли я поїхала на засідання, вони мене обізвали, і не вміняють мене обізвали. Як так сталося, що твої сестри опинилися там, у соцслужбі? Наша прийомна мамка розписалася із чоловіком, з яким вона проживала. Він був засуджений. Тобто вас просто поставили перед фактом, що ви тепер змушені? Вони сказали або в інтернат, або в другу сім'ю прийомну. А де ваші рідні батьки? Я свого рідного батька не знаю. Мамка наша, вона випиває дуже. Ми з нею не спілкуємось. Вона подзвонила мамці, сказала, що ми їй ніхто і ми їй не нужні. Крістіна, от ваша прийомна мама Тетяна зараз намагається щось зробити, щоб повернути сім'ю, повернути вас? Вона казала в службі, що вона розведеться, вони подали на розлучення, і щоб у нас було все так, як і раніше, але в службі сказали, ти можеш не розводитися, живи так, як ти зараз живеш, тобі дітей ніхто не віддасть. Наші журналісти зустрілися з вашою прийомною мамою Тетяною. Давайте послухаємо, що вона розказала. Раніше ми жили в Васильівці, але із-за постійних суперечок із сусідкою Аллою нам довелося залишити село Васильівку, переїхати в Павлиш. Переїхали ми сюди, було в мене шестеро більшеньких і один маленький хлопчик, семеро дітей. Це кімната дівчаток, це ліжко Вікторії, це ліжко Ані. На даний час вони проживають у другій сім'ї, я б дуже сильно хотіла, щоб вони повернулися. Крістіна, ви кому-то говорили з соціальних працівників, що ви хотіли би залишитися в цьому домі і жити з Тетяною? Так, коли вони приїжджали із перевірками, вони постійно запитували нас, вам погано тут, вас обіжають, і постійно питали, ви хочете другу сім'ю? Мені сказали, що от цієї мамки, щоб я нічого не ждала, вона мені нічого не дасть. Я поїхала в ту сім'ю, де вони нам сказали, що там добре, і вона показова сім'я. Я поїхала. Вибачте, але я не привикла ходити з ковшиком до туалету, щоб змивати. Крістіна, от ти повинна розуміти, чому так відбувається. У тебе є якісь версії? Там є одна жінка, вони з мамкою часто спорилися, бо почала ревнувати мамку до свого чоловіка. Ця жінка дуже добре дружить з нашим директором із служби. Вона мені в очі сказала, я, Крістіна, доб'юся, щоб вас забрали. За що? Це помста? Вона хотіла показати мамці, що вона головніша. Вона сказала мамці, що я зроблю так, щоб твоїх дітей забрали і розтопчу тебе. Тетяна, прийомна мама ваша, приїхала до нас в студію.
Я б хотіла повернути своє дитя. Ми були прийомною сім'єю, було в нас усе добре, ми були щасливі, поки не втрутилася в наше життя сусідка Алла. Вона прийомна сім'я також була, і ми прийомна сім'я, жили ми напроти. Почалося з того, що діти їхні ходили до нас гуляти, в основному вони гуляли у моєму дворі. Я у них хрестила меншого прийомного хлопчика. Почалося із дітей, закінчилося ревнощами, із того, що між нами з її чоловіком Роман. Я поїхала з цього села, поїхала до села Павлиш. До тих пор, поки із Аллою в нас не зайшов скандал, соціальна служба до нас дуже добре поводилася. Ми були показовою сім'єю, і вони мені предлагали відкрити будинок сімейного типу на самій першій по району. Наші журналісти зустрічались з вашим бувшим мужем Сергієм. Давайте послухаємо, що він нам розказав о тому періоді. Ми нажили свої двоє. Ми з нею побалакали. Ну, кажу, ну, діти, сироти, давай. Я сам сирота. Чого не взяв? Тут, виходить, починається скандали через сусідку, починається все. В мене жінка не видержала. Просто виїхала в село. Ми з нею не думали розводитися. Таня просто от такову дружина. От така мама. Як ви ставите до тієї ситуації, що дітей забрали? Ну я, ну вона там живе, я тут. Ну я усе не можу розказати, я не знаю точно. Ну це... Тетяна, от ви винуждені були тоді розвестись, да? Ви уїхали? Ну, ми не змушені були. Тоді, на той момент, у нас пішов скандал із-за сусідки. Вона постійно, вона прибігала, вона розказувала страшні речі. І просто він залишився там, а я поїхала з дітьми. А хто прийняв рішення от розвестись? Ми розвелися, оце тільки недавно, формально. Коли Алла переїхала в Павлич через півроку, вона мені помахала привіт. Я так поняла, що вона... Дає мені понять, що я й тут тебе знайшла. Які у вас взагалі отношення от з мужем Алли? Близьких відносин у нас не було. Він ходив до нас, спілкувалися вони з чоловіком. Ну, обичні дружні стосунки. Тобто ви не давали повода для ревності вашої сусідки? Абсолютно. Не було нічого такого? А зараз які отношения з цим чоловіком? Зараз ми розписані з цим чоловіком. Так, я розумію, що звучить це... Вроде как бы Алла права, да, была в усёму. Попытаемся в этом разобраться. Антонина Матвиенко у нас в гостях. Тонь, как ты считаешь, вот женская ревность способна на такое? Жінка взагалі може все зробити в пориві там, на ревності, але я не розумію, діти тут до чого. Що вона добивається? Ну, це вона дуже, такі, дуже великий гріх робить. Пожалуйста, Оксана Абросимова, адвокат. Дякую. Тетяна, скажіть, будь ласка, а відібрання дітей у вас, воно відбувалося яким чином? За рішенням суду чи за рішенням органів опіки і піклування? За рішенням органів опіки і піклування. А чому ви не звернулися до суду про припинення усиновлення такого, про визнання недійсним рішення органів опіки і піклування? Ви маєте право на це? Просто в нас наскільки все заплутано. А ви не консультувалися ні з ким з приводу цього питання? Там, чи до юристів сходити, чи до прокуратури? До прокуратури зверталася... Крістіна, це потім уже після всього цього, в общем, мені сказали, до Віки мене не допустили, зразу тільки забрали і сказали, не йди туди, не травмуй, якщо ти дійсно так любиш її, як ти кажеш, не травмуй. Хто вам такі казав? Валентина Борисовна Фірсова, директор соціальної служби. Я ні разу не була у Віки, їздила Крістіна один раз. Крістіні запрещають питати, чи вона скучила за мамкою. І останнім часом їй взагалі запретили, телефон ніхто не бере. Вона дзвонить, телефон не бере ніхто. Ну ви повинні розуміти для себе, що просто сидячи, не вчиняючи жодних дій, ви не повернете дітей. От ви упомянули госпожу Фірсову, це начальник Центру соціальних служб Ануфріївського району. Я її приглашаю в студію. Я зараз все поясню. Дана сім'я створена була 7 років назад. 2 роки в неї все було гаразд. Але в 10-му році вона ставила свої, почала ставити своє особисте життя вище за інтереси дітей. Перший факт, який нам
був доложений саме сільською радою населення, які сказали, що дитина доїть корів. Зрозумійте. Все погано? Так. Валентина Борисовна. Хвилиночку. Дитині всього було. Крістіна, скільки тобі тоді? 12 років. 12 років. Яка різниця? Послухайте далі. Ми приїжджаємо о 6 годині ранку. Тетяни Вікторівни немає вдома. Вона навчається на водія. Папа сидить в літній кухні і собі читає газету. Ця маленька дитина, запам'ятайте, ви жили в селі? Да? Ви знаєте, ви доїли корів? Там всі діти доять корів. Валентина Борисівна, навіть я доїв корову колись, теж коли був маленьким. Ну, знаю, що це зранку, таке. І тоді коли... А коли ніщо треба доїти корову? Дитина приходить в школу і від неї запах корів. Вас коли-небудь била корова? Пані Валентина, можна вам дещо сказати? Влад Волошин. Можна вам дещо сказати? Добрий вечір. Краще нехай ці діти з 12 років доють корів, ніж вас вислуховують, і щоб ви ними кидали, як кеглями від боулінгу, знаєте? І грали з ними. Ми в цій студії так дуже часто говоримо про наші соцслужби. І я так розумію, що наші соцслужби взагалі відповідають за цілісність сім'ї як такої. І якщо дітям одне з одним добре, то ніякі соцслужби не повинні в це втручатись. У нас інтернати і сиротинці тріщать по швам, бо купа дітей не можуть знайти собі батьків. А ви ще й в сім'ї нормальної забираєте дітей. В межах яких повноважень ви дієте? І мені до сих пір... От я чекав, коли в цій студії прозвучить слово «прокуратура», бо вам би не так весело було в ваших кабінетах, якби прокуратура прийшла вас і запитала, що відбувається безпосередньо в цій сім'ї. А хто з ким, які відносини має, хто з якими ревнощами третя сторона до кого відноситься, це вже не має значення. Є діти, вони хочуть бути разом. Все. Валентина Борисівна, оце випадок з коровою, це був, як ви сказали, це перший дзвоник. А скажіть вас... мені, будь ласка, ви запитували у дочки, безпосередньо, чи вона хотіла доїти корову, чи не хотіла? Вона була прив'язана до корови? Вона була заля... Корови завжди прив'язані. Але якщо стоїть 4 корови у вам у сараї, то це для такої дитинки, ви зрозумієте, це по техніці безпеки, це неможливо. Та чого? І по положенню діти не повинні без батьків. Якби Тетяна Вікторовна разом сиділа біля другої корови, я згодна. Хай би ця дитина й доїла. Скажіть, будь ласка, хто вас надоумив о 6 ранку прийти з перевіркою в цю сім'ю? І зайти саме в хлів? Відповідно до порядку соціального супроводження, так як спеціаліст, який має сертифікат, йому дозволяється без попередження в будь-який час відвідувати прийомну сім'ю, якщо поступають сигнали. Як це будь-який час? У нас навіть кримінальні Валентина Борисівна, дії, визначений час. Сигнал. А для вас немає часу. Перед цим вони вже говорили, що ця дитина постійно доє корів. Хто говорив? Сільський голова і населення, люди із села. Вони бачили і знали, що це так. Давайте сусідів послухаємо зараз. Наші журналісти з ними поспілкувались. Прошу. Нормальна сусідка. Поганого нічого не можу про нього сказати. Добра, чуйна, внимательна. Любить дуже дітей своїх. Сіда, прийду, вона щось робить. Напечено, наварено завжди. Працює день і ніч. Діти завжди виховані. Утром йдуть, вони здоровкаються завжди. Ну, він зрозумів, що діти воспитані. Завжди охайна жінка, що мені дуже подобається. Гарна хазяйка. Бачу, що вариться для діток усе. От, бачу тарілочки для кожного розставлені. І кожному однакова порція насипана. Отже, Валентина Борисівна, ви справді цікавились думкою сусідів? Ну, я можу сказати, це свідки, сусіди, це... Рідна чи двоюрідна сестра Тетяни. Слідуюча також, вона незадоволена прийомна мама. Кого ми ще запитали? Це вчителька Віки і Ані. Давайте послухаємо, власне, що вчителька каже про цих сестер. Аня почала навчатися
у мене із другого класу, із другого семестру. Розумна дівчинка, я би вона трішки більше приділяла уваги своєму навчанню, хоча мама там за неї переживала. Вікторія завжди спокійна, завжди врівноважена, весела і завжди охайна. Новину про те, що Віку забирають із сім'ї Тетяни Вікторівни Павлюк, я сприйняла дуже боляче, тому що її як футбольний м'ячик перекинули з одного кутка в другий. Хто знає, що воно відкладеться в дитини на душі і як неї складеться доля далі. Та не тільки для мене, для всього колективу. Всі були дуже шоковані цим, що навіть дитині не дали закінчити. Другий клас забрали. І без попередження. Наша онкологічна служба не приїздила після того, як Аня втекла з дому. Вони не приїздили до мене, як до вчителя, і не питали. Валентина Борисовна, вот смотрите, только что учитель сказал, что вы не интересовались ее мнением. Я хочу у вас спросить, вы интересовались, что думает школа по поводу этой ситуации? Цікавились. Зрозуміло, цікавились, і були характеристики, все. Але прийомна сім'я Павлюк, час від часу вона виправлялася, тому деякі негативи, які в неї були, тому що в неї не було достатньо речей, коли перед першим вереснем ми перевіряли. Звідки ви знаєте, де межа достатньо? Є межі, є все, що ми повинні перевірити. Звідки ви знаєте, де ця межа? Є перелік такий. Ви вважаєте, що ви по вихованню більше тямите, ніж вчителі, і піклуєтесь більше, ніж батьки? Ми працюємо і відповідаємо відповідно до чинного законодавства. Хто вам дав ці норми? Звідки ці норми? Ви діяти в інтересах дитини. Ми діємо в інтересах дітей. А ви поцікавилися дитині? Чи цікаво в тій сім'ї? Цікаво. І що сказали діти? Знаєте, кожен раз, як тільки ми були в даній сім'ї, ми цікавились, чи їм добре в даній сім'ї. Вони говорили «да». Сімейний кодекс каже, що тільки за згодою дитини ви можете передати в іншу сім'ю на усиновлення. Якщо дитина не згодна, ви не маєте права діяти всупереч дитині. А ви кажете, що ви поцікавилися добре чи ні? Ви зовсім інше цікавилися? Ні. Не те, що передбачає законодавство. Але відповідно до чинного законодавства, останній момент, коли нам прийшлося розформувати сім'ю, цей момент ми розформували чому? Тому що вона, Тетяна Вікторовна, вийшла заміж за чоловіка, який був засуджений. Так ви спочатку дали дозвіл. Злочин саме по відношенні до дитини, прийомної дитини. Що це за злочин? Жорстоке поводження. Він ударив цю дитину. Я зараз хочу пригласити в студію Ніколая Щербіна. Доброго дня. Валентина Борисовна, якщо ви не полізли в нашу сім'ю, ми б по сьогоднішній день жили, і було все добре. Як ви вважаєте, чому у Тані забрали дітей? Ну, я вам розкажу ситуацію, треба повернутися трошки назад, щоб зрозуміти ситуацію, що забрали дітей. Ні, тяжело. Забрали дітей, тому що я був судимий по поводу дитини. Як був я судимий? З першою жінкою у нас був дім сімейного типу. Ми розвелися, і вона через короткий час прийшла з старшою дівчиною Анею до нас додому. Вскрили сейф, то лісь вони документи не добрали, то вскрили сейф, до мене оружие лежить. Позабрали документи, повитягували все. Я їх на місці цьому застав. Почався жуткий скандал і розборки. Я швирнув дитину з калідора від сейфа, тому що я був у шокі від того, побачено, що вони робили. І в той момент забігла жінка, ми почали спорити. Скандалить, визвали міліцію, але ніхто по сьогоднішній день, не розібравшись сейфом, що покрали в мене, всі документи, покрали гроші нашого спільного сина, гроші забрали на те, що він учився. Вона ухватилася одразу, жінка, за те, що можна мене наказати цим, що я примінив силу до прийомної дитини. Я це розумію, що цього нізя було робити. Якщо у нас є рішення суду, і ви судимі, і ви розписалися із прийомною матір'ю, то ми не повинні в подальшому, щоб ця була, функціонувала сім'я.
це вже остання крапля була, відповідно до якої ми могли цю сім'ю розформувати. Перед цим були проблеми із донькою Анею, яка неодноразово втикала. Ми прислухалися, ми тоді говорили з дитиною, чому ти втекла з цієї сім'ї? Бо я боялася йти додому, бо я двійку отримала. Вибачте, будь ласка, але знайшли дитину у Алли тоді, коли тобто дитина нас, втекла, бившої нашої сім'ї. Знайшли у Алли. Я вам, не забувайте я вам цей факт, будь ласка. Тобто, ми, Валентина Борисовна, це правда, що діти от між собою дружили? Це ж нормально, ну ребенок побіжав через дорогу і там грається з дітьми. Ну, як діти, вони дружать, потім конфлікти, ну, так, потім... Другий факт також зафіксований, це відбувся вже в цьому році, після Нового року. Знову ж, Тетяна Вікторовна дзвонить мені вже о 8 годині вечора і говорить, що не стало Ані. Зрозумійте, як нам бути в цій ситуації? Адже чинне законодавство в першу чергу притягне наші служби, що ми не догледіли цього. Не догледіли, а не допомогли Тетяна, вирішити де була, ситуацію. Де була дитина? Я не знаю, вибачте. Допомагали. Психологи, анкетування, тестування. Значить, діти постійно говорили, що сім'я. І ми не закривали, ми не розформовували цю сім'ю. Вона дійсно була. Були негаразди, ми приїхали, перевірили, пояснили Тані. Таня справилась, Таня докупила. То не було розвиваючих ігор, то не було якихось книжок. Да. Тому що, запам'ятайте, ці сім'ї отримують хороші кошти. Ви знаєте, які кошти вони отримують для того, щоб утримувати цих дітей? Знаєте? Скажіть, будь ласка. Сказати? Да. Значить, вона отримує на сьогоднішній день, тобто отримувала 1800 заробітна плата і 2500 на кожну дитину. Тобто в неї виходило десь 10-11 тисяч на сім'ю. 11 місяців я тримала троє прийомних дівчаток. От Валентина Борисовна не спитала, де я брала кошти. Це діти так чи ні, Валентина Борисовна? Було чи не було троє дітей, які держали 11 місяців? Але ж ти не перша. Якщо ти зацікавлена в тому, щоб ти повинна дати дітям добро, ласку, то ти повинна взяти дітей і не згадувати навіть ті кошти. Тому що а нащо ви зараз згадуєте про ці кошти? Так. Нащо ви Валентина Борисовна, моя колега Алла Стащенко, журналіст. Пожалуйста, Алла. Валентина Борисівна, у мене до вас дуже багато є питань. По-перше, 10 тисяч гривень щомісяця на шестеро дітей чи семеро? Не на шестеро. Виплати повинні виплачуватись лише але на... ж є ще в них діти. А то власні діти, працює. Хай вона власна виховує за свої кошти. А це дітям даються прийомним дітям. Кошти. Ірина Бачай, многодетная мама, на двоих детей она не остановилась. Ира. Да, у меня 9 детей своих родных, и вы знаете, слава Богу. И... Спасибо большое. Я не сильно интеллигентный человек, я не журналист, я вот просто сказала, что мне хочется вас съесть. Знаете, как в том мультике, вот, что вас не было, понимаете? Потому что... Вы не думаете о детях. Вот вы сейчас считаете, кто сколько получил, на что получил. А я вот видела этих соседей, которые вот радостные и говорили за эту мать. Вы найдите таких матерей. Я тут столько уже насмотрелась. Это же ужас, какие есть матери. Почему-то тех вы не трогаете. Валентина Борисовна, это правда, что ваши социальные работники забрали детей у Татьяны на следующий день после того, как они расписались с Николаем? Я не помню, когда они расписались. Можно я? Да. Когда забрали детей? Сейчас я расскажу. Я был в районе и просто зашел до вас, как в гости. Вы мне кажете... Коль, ти, я знаю, до Тетяни заходиш, і те, чи ти їш там, чи не їш там, чи як у вас там. Я б хотіла, щоб ти оці стосунки узаконив, тому що так нельзя цього. Ви мені сказали, ти ж положення знаєш це. Я кажу, да, я прекрасно знаю, що сторонній людині там нема що робити, тому що у нас так було. Ви мені посовітували так зробити, чи ви мені не совітували? Відповідьте мені, будь ласка. Ну, ми розмовляли з тобою, але це ну, ви мені посовітували, особисте. Чи ні? Я вашого совіта прислухався, прийшов додому, приїхав до Тані, кажу, Тань, начальник служби сказав, що треба це все узаконити. Ми це робимо, благодаря вам. Ви через неділю визиваєте нас, кажете мені по телефону, приїдь засідання району. Я приїжджаю на засідання, заходю
на засідання, така аудиторія, як тут. Я не успів дійти, сісти, мені кажуть, ваша сім'я розформірована, ви свободні. Я вам сказав, це що, 37-й рік, чи що це таке? Значить, фактів багато було для того, щоб розформувати цю сім'ю. Але ми прислухалися до дітей, до їхньої думки. Ми їх визивали, вони сиділи в нас в кабінеті і говорили, ні, ми хочемо остатися в цій сім'ї. Але вони напружені, ці діти були. Щось не так було, було не гаразд. Коли було нас жорстоке поводження з дитиною, не дай Боже, в цій сім'ї ще щось сталося, то відповідали в першу чергу ми, працівники соціальної служби. Я ж вам сказав, на сьогоднішній день у мене заява на розлучення. 14 числа цього місяця розлучення благодаря Валентині Борисовні. Тобто ви розписалися, да, бо вам порадили, а тепер змушені розлучатися, так, щоб повернути дітей. Так, як я порушник цих дітей, що я так зробили з мене такого нехорошого, я сказав, ми розводимося на користь дітей, заради Бога, за дітей, пожалуйста. А чи вплине це? А ви запитали? Запитали, якщо ви розлучите? А я сказала, чи... і в подальшому все рівно це... не стане. Бачите, як воно його... причиною. Арсен Мірзаян, ми пожалуйста. Ми говоримо права інтереси дітей. Арсен Мірзаян. Вибачте, я... як працівник комбінату «Забережсталь», начальник участка, я знаю, що таке охорона праці і що таке прикривати собі нормативними документами. Я хочу вас запитати, якщо ви зруйнували ці, ну, цю сім'ю заради того, щоб прикрити собі це так? Та це так, це так. Хай ваша думка така буде, але ми будемо діяти відносно, відповідно до чинного законодавства. Валентина Борисовна, ви знаєте, що говорять вот школьні психологи о самій младшій прийомній дівчині, о Вікторії? Давайте послухаємо. Те, що, ну, конфліктів у сім'ї не було і дітей не били, ну це однозначно. І за малюнками, і за спостереженнями самих дітей це однозначно. Якщо Віку знову попередні і повернуть в її попередню сім'ю до Тетяни Вікторівни, це є, на мій погляд, ну, єдиний розумний вихід із цієї ситуації. Тетяна, вот та правда, що Вікторія не знає, що ви її прийомна мама? Вона думає, що ви її біологічна мама? Так, да, я їй не розказувала, що я не її мама. Вона не знала, на даний час вона, мабуть, уже знає, бо вона задавала Кристині вопрос, а де наша мамка, хто нас народив? Кристіна їй пояснила, хай вона скаже сама. Коли я поїхала до Віки, вона мене спитала, Кристіна, а це правда, що мамка наша не рідна, що вона нас не народила? А я кажу, ну, мамка нас не народила, нас друга тітка народила. Кажу, ну, мамка нас забрала оттуда. А вона каже, ну, нічого, я все одно мамку люблю. Я вибачаюсь, коли сказали на засіданні, а чого ти не сказала, що ти не її мати. Я сказала, що якщо буде надо, я їй скажу, що я народила це його. Це ваше право. Казати чи не казати? Тата, да. Я вважаю, що краще так, аніж щоб вона, ну, може, якби вона підросла, старша стала, вона більш би понімала. Ви травмуєте цих дітей вже дважди. Вони єдинжди травмовані своєю рідною мамою. Вона їх бросила, вона їх оставила. Вони повірили Тетяні. Сейчас, забрав їх і розсоединив сім'ю, ви травмуєте їх опять, прикриваючись актами і всім остальним. Так нельзя, так не може бути. Ми захищаємо права і інтереси дітей. Так які права, захищаємо. Так які інтереси? Ви я думаю, в подальшому ви почуєте ще. Ви почуєте далі. Алексей Шевцов, психолог. Якщо ребенка там, до 3 лет, скажем, до 2 лет, передають на воспитание другой мамі, і він не знає, хто його біологічна мама, то, соответственно, эта женщина, как сегодня Татьяна, да, которая излучает любовь, вот здесь сидит, она просто вот на студию, да, излучает любовь. Вы имеете право быть мамой всем этим детям. Я понимаю, Валентина Борисовна, что вы руководствуетесь законом, фактом, материальными там списками, что есть, да, чего нет, понимаете? Да. Но на первом месте для ребенка стоит любовь матери. Есть любовь, ребенок счастлив, ребенок любит ее в ответ. Николай, позвольте у вас спросить. Мне интересно, вы сейчас так рьяно боретесь и переживаете за приемных детей Татьяны, вот. А какие отношения у вас вот с вашими приемными детьми, которые были вот в том браке? Як ви думаєте, які можуть бути отношення, якщо там настроєні були діти в корні проти мене настроєні? Хто їх настроїв? Ну, жена бивша.
Ваша колишня дружина знайома з Валентиною Борисівною? Зрозуміло. Вони друзі, вони знакомі. Не друзі. Николай, давайте сейчас послушаем, что говорят ваши приемные дети. Приемные дети Алли, что они рассказали нашим журналистам. Вы просто неадекватно реагуете на эту семью, значит, вас, вы просто мстите, допомагаєте. Зараз. Вона нічим не відрізняється від нашої рідної. Я тільки приїхав в сім'ю, спочатку, ну, не до мами біг, а до папи спочатку. До дядька, я думав, що він нормальний. А він, ну, спочатку все нормально було. А потім все погано стало. Мама нас захищала, він почав, він бив її. Коли мама бігла в посадку через город, то він стріляв в воздух, щоб налякати її. Він сказав, що якщо ми її не приведемо, то він буде нас по нас стріляти. Мама потім прийшла сама захистити нас. А якщо б я, не дай Бог, взяв ружо в руки або навіть назвав слово, що я вас постріляю, я б зараз, повірте мені і нашому порядку, я був би вже закритий. Мене визвали тільки за то, коли нас ділили, але вона привела, біз 20-12 ночі, привела трьох таких хлопців, вони зайшли, вона мене підняла з кроваті і побігла в кухню. І вони зі мною розбирались. Вони мені сказали, ти должен дати те. І все. А в той же ж вечір я підбіг до кухні, до дверей і стукав кулаком, кажу, Алла, що ж ти робиш? На що ж ти оце направляєш? Що ти привела хлопців, втікла? Ти що оставила мене? Для чого? Щоб вони мене кончили там що? Ти хотіла що? Щоб я спровоцирувала, щоб я їх постріляв там у хаті? Чи для чого ти оце про? Чи вони мене? Тут було, а на дітей. Ніколай, ваша бивша жена Алла в нашій студії. Сразу після реклами не пропустіть. Шоу на Интере касается каждого. Тема эфира сегодня – чужие дети. И я приглашаю в студию вашу бывшую жену Аллу Еремчук. Встречаем. Доброго дня, студія. Я дуже хочу вас попросити, щоб ви трошки мали, ну, дали мені слово сказати правду. Ми з колишнім моїм чоловіком проживали 24 роки в шлюбі. І дом построїли, і майно нажили велике, більше в мільйони. І сина виростили. Моя була пропозиція всиновити ще одного дитинку маленьку. І нам запропонували бути прийомною сім'єю. Було все в нас добре, поки в 2009 році у нашій сім'ї не появилася Тетяна. Як вона появилася? Вони дійсно зустрічалися, вони направляли своїх прийомних дітей, Таня, щоб вони говорили з нашими прийомними дітьми, уговарювали поначалу, що ваш батько буде жити з нашою мамою, а тільки ви согласіться перейти до нас, щоб була велика родина, бо все одно не буде тут жити. Як ти тебе рот повертаєш? Хочу сказати, що було питання, в нас стояло на розлучення, ми подала я на розлучення в 2012 році, а на розподіл майна я не подавала. Тому що мене чоловік змусив, щоб я не подавала, бо якщо я подам, це були постійні побиття. Він мене практично задушив. Прийомна дитина вискочила, позвала сусідку, сусідка мене відрятувала. Він за це був судимий, адміністративний штраф він там заплатив. Отак же зараз він сказав, що я на нього наймала бандитів. Я подала на розлучення і... Шановний Микола Миколайович, він вже жив і спав у домі, а я з прийомними дітьми жила у Времянці. 12 часов ночі він вибиває вікна і двері і говорить, вийде. Я сильно боялась вийти, діти почали плакати, і я поняла, що він вибиває двері, значить мені треба виходити, бо це... Чого ви дітей з собою в Времянку взяли? Сиділи б там самі. Ну ви кажете, він був в хаті, а ви в Времянку. Я ж впевнений, що ви дітей з собою забрали в Времянку. Правильно, тому що він їх бив постійно. А, да? Він їх бив постійно. Потім постукали це в двері, він мене за шкабарки схватив, отягнув в будинок,
де б знаходилися... Можна переб'ю? Валентина Борисовна, якщо він бив дітей, прийомних, чого ж ви одразу дітей з їхньої сім'ї не забрали? Але цієї інформації нам не поступало. Що? Валентина, я перший вам продзвонив ночі. Кожен раз за дітей. Я вам ночі продзвонив перший. Ні, зараз за дітей. Що робиться? Дайте мені доказати. Прошу, прошу. Будь ласка, дайте я докажу цю історію. Він мене потягнув у будинок. Мені там три молодика об'яснили, що я повинна зібрати свої речі і піти, оставивши прийомних дітей за ним. Якщо я це не зроблю, вони мені розказали, що зо мною буде. Він узяв дітей прийомних, повів у будинок, вистроїв їх в ряд і з ружьом бив їх прикладом, такого штовхаючи, і сказав, «Сейчас виїде міліція, щоб ви мені сказали, оце так, що мама на мене визивала». Я на сьогоднішній час не розділена. Скажіть мені, будь ласка, якщо я наймала молодиків, значить, чому я в його майно не забрала? По-моєму, ви думаєте тільки про гроші. Ні, нічого не забрала. І я залишилася на дорозі. На дорозі я залишилася. А чого ви міліцію зразу не викликали? Визивали. Визивали. А що не знає про це соціальна служба? Визивали міліцію, визивали. Валентина Борисівна, коли дитина доїла корову, сигнал до вас надійшов, а от коли такі жуліки були в селі, там когось били, якесь гвинтівку доставали, то ви про це не чули нічого? Микола Миколаївич позвонив тоді, що приїхали якісь там дяді, які йому угрожають. Відповідно, відносно дітей, нічого не було сказано, що щось угрожає дітям. Зрозуміло. Так це ж в одному дворі було. Тоді поясніть, у мене до вас питання. Коли Тетяна вирішила це все полишити і переїхати в інше село, чому ви поїхали за нею туди? Я ще розкажу, чого вона уїхала в село. Вони зустрічалися. І коли в неї не було... Тобто ви продовжуєте стверджувати, що вони зустрічалися? А тому що, коли дитини в неї ще не було третьої, то їй було легше вскакувати в машину і їхати з ним. А коли вона вже була беременна і родила, їй вже вона на Серегу. Серега, зараз ви бачили, він інтерв'ю дає в п'яному виді. Це чоловік його залякав, і він йому таке в інтерв'ю давав. Коли Тетяна забеременіла, нашому синові було 18 років 18 січня. Вона 19 січня до нас додому прийшла і сказала, я хочу з вами поговорити, а тільки в присутності вашого сина рідного. І вона сіла і сказала, я беременна. Я не буду нічого робити. Алла, збирай, потихеньку збирай мислями і речі збирай. А Коля сидить і каже, Таня, чи той, кума, ну чого ти це прийшла це сказати? Я це сам підготував її. Романи можна писати. Да, так що це роман. Дійсно було так. Алла Васильівна, я тебе переб'ю. Так, не надо. Ти з моїм другом взялася під ручку. І бігом розписалися, бо ваша служба сказала, що заберуть дітей. Так було чи ні? А щас я скажу. Тобі передав при службі 100 тисяч гривень. Передавав чи ні? Передав, Валентина Борисовна? Да. Передав. Вона подає на суд мене ще раз через півгоду. Вона за того чоловіка, що вийшла заміж, у нього дочка робить в прокуратурі, іменно курірує цими дітьми прийомними. Валентина Борисовна, не так чи ні? Не робися білим і пушистим. Крістіна. Тетя Алла каже, що він бив дітей. На самом деле Аня перевернула відро і стукнула коло вікна. Тетя Алла вибігла, набила Аню і сказала, йдіть на город рвати бур'ян. Після того ми до них не ходили. Николай такий жорстокий і збивав вас, от як-то на дітей руку піднімав. Вам була ненавісна ця сім'я. Наверняка вам хотілося б все це забити раз і навсегда. Коли ця сім'я уїхала в другу деревню, зачем ви поїхали туди за ними? Зараз поясню. Тому що на даний час, коли я розлучилася, він мені кошти не дав. Я ж дав тобі, ти тільки що з села, 100 тисяч отримала на річними. І автомобіль ми взяли в кредит. Вона взяла, це та людина, котра живе за кошти дітські. І балака про кошти. Вона, оця жінка зі мною, не робила її одного дня сумісної нашої житті. Коли вона почувствувала гроші, одного дня вона не робила нігде. Смішно. Одного дня. Я вийшла з дітьми, з кредитом. І за мною були бандити, так? І ніде не працювала, і каже, що я... Ти закрий рота. Я маю веду те, що я потім проживала в рідної сестри своєї дві неділі. Так, стоп, давайте, стоп, давайте, чого ви переїхали в село? Щоб була нарада.
рада. Скажіть, вони... ви обіжаєтесь на Ніколая? Ні, не можемо прости. Ні, не обіжаюся. А на Тетяну? А на Тетяну? Ні, не обіжаюся. Я просто дуже довольна тим, що вона його і забрала. Оцього ну, це от, не я мужик. Я психолог і психотерапевт. Видно же, що ви обіжені дуже. Зараз я вам, ви не даєте мені договорити за дитину здесь. Прийомну. А потім він, дитина прийомна моя, пішла до голови адміністрації і просить. Ви, як голова адміністрації, ви будете розформіровувати будинок сімейного типу. Я вас дуже прошу, як батька, оставте нас із мамою. Ми не хочемо з мамою чи з тітею Танею оставатися із дядюком, з батьком прийомним. Він її побив за те, що він, вона пішла до голови адміністрації, а він придумав, він сказав, коль ти не хочеш оставатися і за собою не приведеш дітей, значить я шантажую тебе, я подам тебе на суд і тебе судять. І він Валентина Борисовна, придумав, я побив дитину, вона була головою адміністрації, як я далі з дітьми продовжав? Ну, відповідь ж на цей вопрос, люди добрі, та прислухайте. Наші журналісти, вони зустрічалися з дітьми, давайте послухаємо, внимание на екран. Я жила в селі повищі. З сестром, братом, з мамкою. Мамка мене била, тому що в школі погано училась. Згадай, будь ласка, за що останній раз тебе вдарила мама? За те, що родинку загубила. Коли мені запропонували піти, то я згодилась. Ну, зразу вони, як всі батьки, ставились до мене хорошо, показати, що хороша родина. А потім вже десь через місяців три вже почалося все по-інакшому. Почали бити мене. Ну, це взагалі було вже неправильно. Мені приходилося доглядати за тими коровами, убирати після них. Вставав я дуже рано. Приходилося перед школою вставати, щоб дати їм їсти, там, подгортати у них. Це вже називається було вкрадене дитинство. Я не хочу повертатися в Павлиш, бо тому що я знаю, яка там мамка. Воно не мамка. Це настоящий ізвір. Боготворила мене. Це ця дитина розказує, яка боготворила мене. Вся школа гуде зараз, як Віталік Сойка міг так поступити. Він дихав мною, цей хлопчик. У нас дуже... Я навіть до Христини не скільки прив'язана була, як прив'язана була до цього Віталіка. Ця дитина зараз балакає другими словами. Зараз люди дивляться тебе. Що ти зараз говориш? Словами ви розберися тими, в своїй сім'ї. Якими Валентина Борисовна... Коли я поїхала до Віки, вона мені казала багато чого, що її тут обіжають, вона хоче додому. Просто коли я з нею балакаю по телефону, вона каже, все, мене хорошо. Коли я поїхала, питаю Віка, чи ти мені так по телефону казала, вона не казала так, як зараз. А вона каже, просто включають громку зв'язь і слухають, що я балакаю. Вони мені підказують, що я кажу. Ось Віталік казав, що вкрадене дитинство. Він сам біг за мамкою в службі і кричав, я хочу остатися в мамки. Тетя Алла каже, що Аня пішла до голови адміністрації. Я теж ходила, я кругом ходила, я просилась, оставте мене в цій сім'ї і мою сестру. Та вони кажуть, це невозможно, ти будеш на державному, а твоя сестра буде в другій сім'ї. Валентина Борисовна, возможно ли это, щоб діти вернулись в сім'ю? Відповідно до чинного законодавства, на сьогоднішній день ця сім'я не може функціонувати. Враження складається, що ви просто зациклились на своїх законах, на своїх нормативних актах. Тетяна! І так, зараз, Оксана, давайте, Оксана Амбросєва, от як ви вважаєте, от який вихід може бути з цієї ситуації? В сімейних відносинах відсутній строк позовної давності. Ви навіть на даний час можете звернутися до суду про визнання рішення недійсним. А також я рекомендую вам все-таки звернутися до прокуратури, перевірити діяльність комісії і чинність і законність дій. Чи немає перевищення службових обов'язків в даному випадку? Олексій Шевцов. Здесь нужен хороший адвокат, чтобы мягко очень, да, эту ситуацию гладить юридически. А дальше, ну, мы имеем, собственно говоря, две семьи. Вы, уважаемые взрослые, да, кто-то провоцирует конфликты нарочно. Все село, вся деревня, так понимаю, гудит, и все это все обсуждают. Но это же все слушают дети. Это не любовь к детям, не проявление любви, а проявление нелюбви, жестокости и насилия. Это насилие над детьми. Влад Волошин, пожалуйста. Ну и найголовніше, мы тут зараз такі сентенції поговоримо про високі матерії, міністерства, але розумієте, якби ви по-людськи поставились до цього питання, і в першу чергу на перше місце поставили дітей. Ми б зараз з вами тут не сиділи, не сварились. От я на Аллу дивлюсь, не вірю, от взагалі, жодному слову. Це ваше право. Абсолютно не вірю. Антоніна Матвієнко, пожалуйста. Алла постаралася. Я думаю, що ви винні конкретно в цій ситуації. Це моя думка, суб'єктивна думка. Алла,
коли мені колишній чоловік дав тільки 100 тисяч, я на них... Ви знову про гроші. Гроші. Тут все про гроші. Але діло в тому, що я врач, і врач-психотерапевт, і врач, який кое-что розуміє в тяжелих болезнях. Ви обижаєтесь і на Тетяну, і на Николая, да? Я хочу вам сказати, що обіда визиває рак. Рак. А у женщин вызывает рак груди. Да. Да? Вам Тоня говорит, простите, простите их. Вам говорит человек, о, это уже не ваш муж, простите его, отпустите. А чего вы зараз так сказали, что я их не простила? А это смертельно опасная болезнь. Алла, дети – это любовь и ответственность родителей, а приемные дети – это ответственность вдвойне, ведь любовь к ним нужно постоянно доказывать. И помнить, что судьба ребенка в наших руках лишь до тех пор, пока мы беспокоимся о ней больше, чем о своей собственной судьбе. Об этом важно думать, это касается каждого.